Зіркові подруги українського шоу-бізнесу. Оля Полякова неодноразово зізнавалася, що немає подруг, бо у неї немає на це часу. Рівно до того моменту, поки не оголосили карантин. Співачка переосмислила своє відношення до дружби, і в її сторіс все частіше почали з'являтися Маша Єфросиніна та Соня Плакидюк. Зараз Полякова знімає шоу «Дорослі дівчатка» на ютуб-каналі Маші Єфросиніної. Вони зізнаються, що стали справжніми подругами і вже не представляють, як жили одна без одної. Особлива дружба є між Юлею Саніною та Тіною Кароль. Вони підтримують одна одну, вітають з днем народження і записують мотиваційні сторіс. Також подруги записали пісню «Вільна» і зняли на неї кліп, після чого фанати почали шиперити співачок. Джері Хейл і Альона Альона також записують спільні пісні. Їх об'єднала творчість, в якій вони подружилися і зараз разом ходять на різні шоу та дають благодійні концерти за кордоном. Також цього року Альона Альона і Джері Хейл збираються разом представляти Україну на Євробаченні.